гість студії на радіо Радехів. Вітаю усіх слухачів радіо Радехів. Мене звати Тетяна Мичержак, і сьогодні телефоном ми спілкуємося з керівником громадської організації «Наш світ», громадським діячем, талановитим співаком та музичним продюсером Тарасом Мільчаковським. Вітаю вас, Тарасе. Слава місту Радехів, доброго здоров'я всім, всім доброго дня. Ну що ж, позаду у нас нелегкий, черговий нелегкий 2023 рік. Тож розкажіть, будь ласка, нашим радіослухачам, яким він був для вас, що вдалося зробити, а можливо щось і не вдалося втілити життя. Поділіться, будь ласка. Ну так, ви праві, рік був нелегкий, це точно, але, знаєте, не все так критично. Ми повинні йти вперед, тому що, незважаючи на війну, ми повинні бати нашим хлопцям, для того, щоб це було, повинні кожен робити на своєму місці. От, наприклад, ми, як артисти, багато брали участь у збірних концертах на підтримку наших хлопців. Зокрема, я написав пісню «420-й батальйон», в якому служив, власне кажучи, мій брат. Це стала пісня гімном цього батальйону. Навіть отримав за неї військову відзнаку від командування. Це для мене була найбільша нагорода, чесно. Також брали участь у збірних, ще раз повторюсь, концертах. Таких на підтримку різних батальйонів 420-ї, бригад різних, збирали кошти на пошиття одягу, там, на дрони, на всяке таке. Ми долучалися, як то кажуть, за любий кіпіш, знаєте. От коли запрошували там на збірні оці заходи, ми завжди на поготові. Плюс ми видали два альбоми на своїй землі, це такий патріотичний альбом більше ще в серпні. І тепер у грудні різдвяний альбом «На Різдво до мами», де увійшли до нього різдвяні пісні і колядки. Ну так, не, до колядок ми ще повернемося. Так. Ну, але все-таки ми вже розпочали новий 2024-й. Як в творчому плані він для вас розпочався? Ну, не нормально, розумієте. Василя відсвяткували, слава Боже, по новому календарю. Так, так. Позбуваємося москальських нових годів і так далі, всього барахла, що вони приносили. Ну, тому це добре там, давно повинно так бути. Відколядували по-скромному, як то можливо було. Зараз брали участь у фестивалі, от у нас був фестивалі «Розколяда», підсумки коляди потім. А зараз готуємо вже такі чергові заходи. По-перше, як кожного року ми шануємо пам'ять Кузьму Скрябіна, у нас буде 2 лютого якраз великий захід спільно з Асоціацією людей з інвалідністю. 9 років без Андрія якраз цього року. Ну, такий тематичний квартирник, а просто, власне кажучи, з піснями Скрябіна, з цитатами, ну і таке. Ну і потім зараз готуємо от прем'єру, зйомку кліпа на пісню Каті Українки «Боже, Україну захисти». Це якраз моя авторська пісня. Кліп, до якої минулого року ще, ну чесно, не дійшли руки зняти, бо то не так все просто. Катя Українка живе в Одесі. Ось, тому таке. Ну і інші заходи, але я так наперед не буду згадувати, бо ж, знаєте, живемо в непростий час, і все може в будь-яку хвилину змінитися. Тому, ну, так якось. Щодо таких, ну, ближчих планів, то, в принципі, ну, якось так воно там. Зрозуміло. Ви згадали, що планується захід пам'яті Кузьми Скрябіна, і ви багато видаєте каверів його пісень. Чому саме пісні Кузьми? Чи, можливо, ще є інші якісь? Чи з якихось... Я не знаю, розумієте, мені близький Кузьма був ще зі школи, розумієте? Я слухав його ще на касетах. Я от пам'ятаю, минулого року, на жаль, вже відійшла у вічність Оля Михайлівна, мама Кузьми Скрябіна, восени, я думаю, ви чули. Так, так. І минулого року ми з нею так ближче познайомилися, і вона сама була, чесно кажучи, в шоці від того, коли почула мої кавери. Ну, вона просто аж плакала, чесно. І тому вона дала мені ексклюзивне право на відтворення 10 пісень. Кузьми Скрябіна в мене є на це авторські права. Шкода, що більше не встигли зробити. Ну, на жаль, так. Ось, тому в мене є навіть офіційно це право. Ну, я не знаю, розумієте, може, я так не роблю спеціально, ніби щоб так голос получався, воно якось так само по собі. А просто в мене пісні Кузьми Скрябіна були близькі ще зі школи, їх, ну, в інтернаті, коли вчився. Можливо, ви хотіли би відзначити якийсь з цих каверів, ну, який ми змогли б зараз і послухати з нашими радіослухачами? Ну, наприклад, «Саня Друг» мені близька дуже пісня, взагалі просто. Ну, і кинули годинник. Кузьма давно передбачав то, що може бути. Він казав, що найбільше
треба боятися війни, бо то є страшне зло. Справді, от, тому, так. І тому так, тому він десь і в цій мірі пісні годинник, якщо так прислухатися слова, він і передбачив те, що зараз відбувається. На жаль, так. Ну. Тож, давайте послухаємо кавер від Тараса Мільчаковського «Годинник». Маємо позаду різдвяні свята, українці вже завершують колядувати, так, ви вже казали, що вже розколяда теж відзвучала. Так. Ваші колядки, теж як ви вже сказали, цього Різдва увійшли до альбому «Мамине Різдво». Чи так. Це були традиційні українські колядки, чи можливо вже є багато зараз новітніх українських колядок? Ні, якраз ми робили фокус, ставку на такі, знаєте, етно, як ми кажемо. Угу. Не такі традиційні, типу там «Новораді стала», там «Флеймі», а такі, що люди мало знають. От, наприклад, колядку «Єдине народження», яку ми послухаємо, її мало хто знає, а ми з співачкою Танітою її
заспівали. Це нова наша дівчинка, нова зірка наша місцева, ось яку я продюсую також. Ось, наприклад, цю курятку так само мало хто знає, а ми її популяризували. Ну і інші такі, скажімо, не такі, що люди мало знають, але вони тим не менш є, і треба їх, як то кажуть, підновлювати, давати їм нове дихання. А зараз пропоную послухати колядку від Тараса Мільчаковського і Таніти «Ой, дивне народження». Божого сина, що його в цей день та й породила Діва Марія, що його в цей день та й породила Діва Марія. Носим тебе, Ісусе Христе, хоч нужда давить нас, хай з Різдвом Твоїм та Божеством Святим моля і мир прийде, хай з Різдвом Твоїм та Божеством Святим моля і мир прийде. Христос родився, ми вірні всі гуртом, саморецю вість понесе Дніпро, що нині в нас Різдво. Саморецю вість понесе Дніпро, що нині в нас Різдво. Ой, дивне є народження Божого Сина, що його в цей день та й породила Діва Марія, що його цей день та й породила Діва Марія. Ще маю до вас таке питання. Кажуть. Читали, бачили у соцмережах про ваш проект «Добра кава». Ви його запровадили? Так, він вже другий, так, є він там. От, власне, що це за проект? І розкажіть, будь ласка, детальніше. Ну, дивіться, він уже минулий рік проіснував, майже цілий рік. Це такий проект, де ми запрошуємо на «Добру каву» людей, які здатні протягнути руку допомоги людям з інвалідністю, сказати так активним людям. Це можуть бути чиновники, в першу чергу, депутати, підприємці, люди з соціальної сфери. От у нас були і начальники соціальних служб, і заступники міського голови з гуманітарної політики, і освіти, і культури, і так далі. Люди мистецтва, виконавці, громадські діячі. Це все робиться для одної простої мети, щоб підкреслити толерантність до людей з інвалідністю і вияв поваги до тих людей, які щось роблять. І така якась неформальна розмова за кавою, власне кажучи, може вирішити деякі практичні питання. Тому ми цього року ще раз вже в новий сезон війшли, уже навіть у нас був перший гість у січні на проєкті «Добра кава», і сподіваюся, що так само люди будуть зголошуватися і будуть приходити для того, щоб підтримку давати людям з інвалідністю, ну і розповідати про, можливо, свої проекти, про свої ідеї якісь. Ну, це ж, я думаю, цікаво. Ну і тоді, мабуть, на завершення традиційно для слухачів Радіо Радехів побажання. Що би ви нам усім побажали? Дорогі друзі, дорогі мешканці Радехівського району, громади, я хотів би побажати, рік, звичайно, буде непростий, тут таке, знаєте, але головне вам всім здоров'я і оптимізму. Вірте у наших хлопців і дівчат ЗСУ, вони знають, що роблять, а ви
по можливості донатьте перевіреним фондам, бо зараз є різні, а ви вибираєте перевірені тільки, знаєте, тим бригадам, які довіряєте. Я думаю, що в кожній родині, або хоча б через родину є або волонтер, або військовий. І чи через одного вони роблять різні збори на різні там автомобілі, на дрони, на всяке таке, на закупки різні, на одяг, ну, на різне. Тому ви повинні підтримувати, ми з вами, і таким чином наближати нашу перемогу. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам, Тарасе, за нашу розмову. Я вам теж бажаю у цьому році здійснення всіх творчих планів, творчих задумів. Хай вам щастить, ну і, звісно, перемоги усім нам. А нашим радіослухачам я нагадую, що сьогодні телефоном ми спілкувались з керівником громадської організації «Наш світ», громадським діячем, талановитим співаком та музичним продюсером Тарасом Мільчаковським. І на завершення пропоную послухати новий трек від Каті Українки «Боже, Україну захисти». За всіх хлопців, за всіх, хто зараз там, на всіх напрямках і на рубежах. Ну а ще за сміливих всіх дівчат, ті, що зараз з хлопцями в бою, бо вони країну захистять, і за них Господа прошу, Боже, Україну збережи, збережи. Життя наших солдат складний час, ти їх благослови, бо вони за нас усіх стоять. То вже ранок, та ще не спала я, не дає заснути клята я війна. Ракети, звук, і від того сильний серця стук. Боже,